Хмельницький готується святкувати 500 років руху реформації. Минулоріч президент України видав указ про відзначення цього руху. Тепер йдуть приготування, аби в подальшому залучити якомога більше людей. Як запевняють організатори, реформація може змінити ціле народи та нації. Швеція, Швейцарія, Норвегія, Данія, Німеччина, Англія. Зараз вже це можна говорити про Австралію, Нову Зеландію, Сполучені Штати Америки, Європа. Помінялася, цивілізація помінялася завдяки цим, і церква також, і не тільки народилась протестантська церква, а й римо-католицька церква помінялася. В інших деномінаціях, в православній деномінації дуже потужні такі рухи на відновлення щирості віри. Змінити країну на краще можна, якщо виконувати 5 основних ідей, які сповідують реформатори. Реформація сформувала 5 основних дуже важливих ідей. Це такі ідеї, як тільки писання, тобто тільки Біблія, основа для релігійного життя, тільки віра, тільки спасіння, тільки по вірі, тільки Христос, тільки віра, тільки в Ісуса Христа, і людина спасається тільки через віру в Ісуса Христа. Тільки благодать, тільки ми можемо розраховувати на Божу благодать і тільки вся слава Богу. Ось таких 5 ідей, але насправді ці 5 ідей, коли їх починає практикувати людина, коли починає їх культивувати людина і відтак суспільство, то змінюється ціла країна. Робота, яка починається цього року із просвітницькою діяльністю, буде системною. Це підтверджує нагорода Міністерства оборони України, яка дісталася одному із членів спілки за волонтерську системну роботу. Ми тільки розпочинаємо, і це не говорить про те, що 500-річчя в цьому році, і ми працюємо тільки в цьому році. Це для нас дуже хороший поштовх в праці в подальшому. Спочатку війни на сході країни Ігор Світак почав допомагати військовим з різних регіонів. Свою відзнаку називає подякою всім, хто допомагав армії. З тих пір ми працюємо і допомагаємо солдатам, допомагаємо нашим військовослужбовцям з Хмельницького і по всій лінії фронту, не хмельничанам. Всі, хто просять, ми їм допомагаємо. Максим Посполіта, Олександр Галянт, новини телеканал «Ексклюзив».